Руслан Юшкевич, психолог. Пане Руслане, слава Україні! Рада вітати вас в нашій студії. Героям слава, навзаєм слава, радий бути у вашій тарі. Пане Руслане, вже от п'ятий місяць повномасштабного вторгнення, і пам'ятаєте, на початках ви говорили про такі психологічні стани, так? Про от те, що переживають українці під час війни. Оцей етап, як би ви зараз охарактеризували? Ну, етап незмінний. Ми все ще перебуваємо в стані війни з Московією, і відповідно нас все так само коливає. Від гей ми переможемо до зрада зраденька. Нагадую знову, що такі стани є абсолютно нормальними. Наша психіка пробує хоч якось підлаштуватися, пробує атакувати реальність, а реальність відповідає їй навзаємністю. І відповідно ми або бачимо те, що відбувається, те, що війна – це крах надії, війна – це крах майбутнього, це жахливе, якщо правильно казати, абсолютний розвал будь-яких меж і кордонів, це така шокова травма. І само собою, що періодами психіка пробує від цього захиститися, якимось чином пристосуватись, тобто перейти від таких побажань неймовірних до, в принципі, реальних тих дій, які ми можемо робити, те, що ми можемо контролювати. Пане Руслане, я далі зачитаю інформацію, а ви потім її прокоментуєте. Чи має це стосунок до війни? І от чи таке явище, воно матиме місце, зважаючи на те, що, от ви говорите, п'ятий місяць ми все-таки в психологічній напрузі. Отож, інспектори Сергій Чехман та Олег Мочалов отримали виклик, що на залізничному переїзді у Хмельницькому жінка ходить поблизу колі і, ймовірно, має намір вчинити самогубство. Вони оперативно прибули на місце та, спілкуючись із жінкою, намагалися переконати її зійти з колії. Про це повідомили в управлінні патрульної поліції Хмельниччини. Жінка неохоче йшла на розмову та, коли почула наближення потяга, побігла йому назустріч. А далі події розгорталися блискавично. Патрульні миттєво наздогнали громадянку та відтягнули її у безпечне місце. Передали жінку медикам, які її ушпиталили, зазначили в управлінні патрульної поліції. І яке ж питання ви мені поставите? Тому що насправді ця ситуація, я читав про неї, і я пишаюсь тим, що є фахівці, зокрема, да, патрульні дуже правильно зробили. Вони не почали зразу кидатися на жінку, вони почали спочатку розмовляти з нею, вони почали спочатку діяти на заспокоєння, на те, що відбувається для оцінки ситуації. І коли це вдалося, вони зрозуміли, принаймні, те, що жінка знаходиться у вкрай розгубленому або у стані такому, можливо, афективному, коли людина не зовсім відповідає за свої дії, вони змогли відреагувати достатньо адекватно. Тобто, коли з'явився потяг, вони побачили, що жінка рухається назустріч йому, є загроза життю і безпеці, і вони її врятували від таких жахливих наслідків. Пане Руслане, а якщо, до прикладу, самогубство та війна, так, якщо ми беремо війну не просто те, що бомблять та стріляють і лунають повітряні тривоги, так, а якщо ми беремо, до прикладу, психологічний стан українця, коли, до прикладу, або хтось загинув, або хтось воює, або хтось втратив роботу, або хтось втратив дім, так, от як це можна пов'язати, якщо, до прикладу, брати самогубство та війна? Напряму можна пов'язати. Нагадую, що війна, вона дуже сильно загострює всі проблеми. Фізіологічні і в тому числі і психологічні. Адже війна – це загроза смерті, війна – це страх, війна – це розруха, війна – це втрата орієнтирів, як таких. Якщо ми жили в мирному житті, да, хтось до, наприклад, повномасштабного вторгнення не помічав війну, тим часом, так працювали психологічні захисти. Хтось з 2014 року вже розумів, що в нас війна йде, хоч і не така активна, як зараз. І тому для людей от таке явне, скажімо так, заявка, що де б ти не знаходився, оця реальність, що де б ти не був, все одно ти в небезпеці. Тому що сучасне озброєння, воно може дістати людину, де б вона не знаходилася. Світ втратив безпеку. Плюс люди на початках, коли почалось повномасштабне вторгнення, почали цікавитися, що відбувається навколо. Нам потрібно це. Тому що таким чином ми робимо наш навколишній світ безпечним.
іншим. Ми пробуємо його зрозуміти, що робити, до чого готуватись, хоч якось планувати там найближчі, не знаю, там кілька годин. Люди шерстили інтернет, шукали інформацію. Інформація приходила вкрай жахлива. Смерті, розруха, бомбардування, зґвалтування, так далі. Коли певний період пройшов, і ми більш-менш адаптувалися до цього, скажімо так, градус накала, він знизився. Але ми стали певною мірою ніби як, образно кажучи, адреналіновими або інформаційними наркоманами. Нам потрібен був, так працює, розумієте, сам механізм психіки, що коли ми до чогось звикаємо, до такого драйву, і тут раптом його не стало. Да? Плюс-мінус, хлопці наші, як боженьки, лупашать москалів, вбивають їх, ми тримаємо фронт, і незважаючи на втрати, ми можемо це робити. Перший страх – зник. Психіка адаптувалася, ми ніби почали трішки заспокаюватися, але для нас, умовно кажучи, стан такого напруження і стресу, він став звичним. І психіка починає проти цього бунтувати. Ми починаємо знову шукати якісь новини, якісь відео, якісь повідомлення, які розбурхують нашу психіку на попередній рівень. Люди, які більш стабільні, вони з цього виплутались. Варто зазначити, що взагалі є таке поняття, що приблизно 80-85% людей нормально адаптуються до таких страшних речей. Десь приблизно відсотків, образно кажучи, 20 ще можуть погано реагувати. І якщо ми оці 20% візьмемо, з них десь 5-6 частина людей не зможуть адаптуватися. І от уявіть, людина бачить навколо смерті, людина бачить навколо розруху, вона постійно заходить у стрічку, яку не чистить, інфогігієни ніякої, вона постійно бачить, що некролог за некрологом, люди гинуть, втрачаємо найкращих, плюс похорон на вулиці, плюс похоронки приходять уже, буквально я більше ніж певний, що в кожній родині є друзі, знайомі, а не дай Боже і власні втрати у родинах, якби. І це нагнітає. Люди починають відчувати, що навколо світ не є безпечним. Що світ як такий, як безпечне місце, в якому я маю право існувати, він щезає. І тоді, якщо психіка недостатньо адаптована, людина починає здаватися. Вона починає занепадати духом, вона починає впадати в такі депресивні стани, причому важкі депресивні стани, і починає дійсно втрачати жагу до життя. І тоді така думка, що я живу, що я не живу, вони стають однаковими. Людині вже стає, що найстрашніше, дійсно все одно, буду я жити чи не буду я жити. Більше того, іноді напруга внутрішня настільки сильна і настільки болюча, що люди не тільки починають думати про суїцид, а починають навіть і пробувати щось. Як вище зазначена жінка, вона щось собі думала, щось сталося дуже важке таке, що вона вже не витримувала. І єдиним виходом зупинити той внутрішній душевний біль був лише той, щоб вкоротити собі віку. І їй пощастило, насправді, що знайшлися поліціянти, які помітили, які достатньо правильно відреагували і які змогли її забрати, і її врятували, і, в принципі, самі не постраждали. Пане Руслане, а от ваші такі рекомендації, поради, так, як не здаватися, як не опускати руки, як не дійти до тієї межі? В першу чергу інфогігієна. Дивитися тільки ті джерела інформації, які дають достовірну інформацію, які дають її виважено і які не були ні разу впіймані на тому, що вони приврихують. Другий момент – це завжди слідкувати за своїми соцмережами і діяльністю в ній. Якщо ви сідаєте в соцмережі і не можете відірватися від них протягом 10 хвилин, і ви засиджуєтесь на 3-4 години, а встаєте і у вас голова взривається, все, це означає, що вже якась проблема є, і вам потрібно цього запобігати. Другий момент – це обов'язкове спілкування з близькими і рідними. Підтримуйте близьких, потурбуйтесь про того, хто зараз максимально потребує вашої підтримки. Це діти, це літні люди,
допоможіть батькам, влаштуйте собі трудотерапію. В Україні дуже люблять возитися на городі, а возитися з землею, возитися з городиною – це дуже терапевтично. Виростіть щось, послідкуйте, як природа розвивається, прогуляйтеся, якщо маєте можливість, десь, де є природа. Якщо у вас є хатні тварини, потурбуйтесь про них. Погладьте котика, помучайте, попестіть песика. Да? Якщо ви в селі, там, не знаю, йдіть подоїть корову, тобто повзаємодійте з живою істотою, вони дуже терапевтично на нас діють, тому що вони теж потребують нашу турботу. А коли ми кимось опікуємось, будь це людина чи це тварина, ми вже робимо світ навколо безпечнішим. Ми вже частково живемо для когось. Крім того, якщо ви відчуваєте, що вам зле, ви не знаєте, як допомогти країні, потрібно пам'ятати, що всі ми на своєму місці чимось допомагаємо нашій перемозі. Ідіть до волонтерства. Волонтерський пункт, допоможіть переселенцям, допоможіть людям будь-чим. Вийдіть на вулицю, поспівайте пісень під, як ходять музики, і виступають, сходіть на ці моменти, відчуйте, що ви не сам. Що ви теж включені в якусь працю. Волонтер можна допомогти розгружати там гуманітарку, а будемо допомогти розмістити людей. Або просто відвідати людей, які переселилися, запитати, а що вам, а давайте я вам проведу екскурсію містом, а давайте я вам просто розкажу, можливо, вам просто поговорити з вами. Бажано на сьогодення більше включатися у процеси якісь позитивні. Тому що воїн на фронті бореться за те, щоб в тилу могли радіти, щоб ми могли продовжувати жити. Тому що перше, що хоче ворог, це знищити нашу жагу до життя. Щоб ми здалися, щоб ми нічого не хотіли, щоб ми єдине, що хотіли, щоб аби це все припинилося будь-яким чином. На це давить ворог отим, що він зараз робить. Пане Руслане, власне, ви тільки що говорили про те, що воїни на передовій, вони захищають рубежі, аби тут у тилу людям жилося спокійніше, аби тут у тилу люди все ж таки, кожен був задіяний до певного процесу і кожен долучався до перемоги такими маленькими чи великими кроками, але все одно бути активним. І от наступна інформація, зачитаю, прошу прокоментувати. Заступниця міністра у справах ветеранів Інна Драганчук каже, що за їхніми даними з 2014 року близько 700 ветеранів наклали на себе руки. Але реальну кількість, за її словами, визначити важко, оскільки не завжди зрозуміло, чи була людина ветераном та у який спосіб померла. І ця інформація була ще до початку повномасштабної війни, станом на 18 лютого поточного року. І от фактично ті люди, які боронять нас так на передовій, їм також потрібна психологічна реабілітація. Як ви вважаєте, чи достатньо того, що ми робимо? В обов'язковому порядку потрібно. Тут ми маємо, ми стикаємося з вами з таким поняттям, як різниця досвідів. Людина, яка була під обстрілами, яка евакуювалася з міста, яке обстрілювали, і людина, яка в тилу допомагала людям евакуюватися, це різні досвіди. Людина, яка евакуювалася за кордон і певний час була там і тут, це різні досвіди. Люди, які в родинах, яких хлопці зараз там на фронті, і які спілкуються, це два різних світи. Тут мирне життя, там щохвилини тебе може чекати смерть. І коли такі люди після бойових дій, а потрібно розуміти, що війна – це така штука, яка розділяє наш світ на біле і чорне. Є я, є мій ворог. Я або житиму, або переможу ворога, да вб'ю ворога. Тобто, аби мене вб'ють, або я вб'ю. Там біле-чорне, оце дуже заважає до адаптації в мирному житті. І наше сучасне військо в своєму штаті має психологів, військових психологів. З людьми, які повертаються, теж повинні працювати саме спеціалісти, які знають, що таке шокова травма, що таке воєнна травма. Це дуже непрості зміни у психіці, які потребують роботи зі спеціалістом. І в нас, на жаль, ще поки ця служба тільки розпочинає свою діяльність, хоча завдяки допомозі всьому світу такі спеціалісти у нас є і вони працюють. Важливо розуміти, що людина, яка там прожила якийсь певний досвід, це дуже серйозний травматичний досвід,
Тут важливо, щоб людина мала можливість цей досвід опрацювати. І бажано, щоб це був якийсь спеціаліст. При спілкуванні з військовими варто розуміти, що те, що ми переживаємо тут, як би ми не переживали, це зовсім інший досвід. Він не кращий, не гірший, він просто інакший. І ці досвіди ставити разом ні в якому разі не можна. Вони проживають щось своє, ми тут проживаємо щось своє. І важливо з повагою ставитися з обох сторін, що ці досвіди, у цьому травматичному досвіді, який ми зараз проживаємо, винні не ті, хто в тилу і не ті, хто на фронті, а ті, хто раптом вирішив, що він має право, будучи рабом, прийти і тут вільним людям доказувати, да, що їм і як жити. Тобто наш ворог не той, хто, ну скажімо так, знаходиться серед нас, а той, хто прийшов до нас зі зброєю. Пане Руслане, і далі я зачитаю, чого не варто говорити, принаймні те, що от кажуть психологи, чого не варто говорити. Нижче наведені певні фрази, які можуть мати ефект бомби, гранати, тому всіма можливими способами їх необхідно уникати. Ці фрази демонструють нерозуміння бойової психічної травми, брак співчуття, спрощену теологію та в багатьох випадках свідчать про егоїзм мовця. Будь вище за це. Забудь про минуле. Минуле повинно залишитися в минулому. Забудь про це й живи далі. Якби ти робив, як я тобі кажу, то все було б нормально. Почни жити, візьми себе в руки. З тобою неможливо веселитися, тому що ти постійно нервуєш. З мене досить, я так більше не можу. Обзивання. Псих, скиглі, божевільний, плакса, емоційний виродок і так далі. Знущання над його симптомами. Наприклад, здоровий і хоробрий солдат не в змозі з'їздити в магазин. Допоможіть бійцю гумором при будь-якій можливості. Використовуйте в вашому спілкуванні гумор. Сміх може мати стілювальний вплив, подарувати ширше сприйняття життєвих труднощів і відчуття близькості з вами, як з товаришем. Радісне серце лікує. Пане Руслане, давайте ще раз. Як правильно говорити з тими, що зараз воюють? Як правильно говорити з тими, що вже воювали, до прикладу, і зараз вже в тилу знаходяться з тих чи інших причин? Так? Що казати бійцям, що не казати? І що справді їх може підтримати? Тема дуже непроста. Дійсно, якщо чесно казати, якогось універсального такого, да, рецепту, там перерахувати певну низку якихось слів, які можна чи не можна казати, дуже непросто. Дійсно, важливо не знецінювати те, що відбувається з людиною. Дійсно, потрібно не робити з солдата жертву, тому що солдати проживають стресові ситуації, вони можуть їх проживати, тому що не зможеш, тебе комісують або тебе, не дай Боже, вб'ють. Ти просто не зможеш функціонувати. На жаль, реалія війни така. Що можна говорити? В першу чергу, ну, нема сенсу питати в людини, як ти. Тому що реальна, нормальна відповідь, ну, дуже погано, да, дуже, ну, на жаль, етер не дозволяє висловлювати цих слів, тому що дійсно там дуже-дуже погано, там смерть. Тобі людина не може це відповісти, тому що для того, щоб це відчувати, треба бути там. Варто запитувати, наприклад, чи потрібно тобі, щоб я щось розказав? Да? Хочеш, я з тобою поділюся якимись речами, які тут ми проживаємо? Описуйте, я за тебе хвилююсь. Можна я з тобою поділюся якоюсь річчю, але будьте обережні. Солдат на фронті має знати одне. Тут в тилу все окей. Тут в тилу його чекають, його люблять, його цінують, ним пишаються. Кожного разу солдату потрібно казати, не знаю, як молитву, да, повторювати, ти молодець, я пишаюсь тим, що ти робиш. Ти робиш все правильно. Я за тебе, я з тобою. Можна поділитися радісними речами. В нас в будинку, наприклад, зробили ремонт. Ми там, наприклад, скопали город. Нема абсолютно ніякої різниці, чим ви ділитеся. Але важливо, що, ну, мається на увазі, да, нема хороших новин і суперхороших. Є просто позитивні емоції. Давайте їм, що ви чекаєте, що в нас вдома все нормально. Ми інколи плачемо, інколи турбуємось, але раді, що в нас є такий захисник. Да? Зрозумійте, вашу тривогу не переносьте на солдата.
солдат має знати, що в тилу чекають, що в тилу все нормально, що в тилу мають що їсти, пити і що в тилу готові пишатися ним, і ви це підтримуєте. Якщо солдат, він там боронить, він втрачає побратимів, він під обстрілами, він дзвонить додому для того, щоб передати, що в мене все окей, в мене все нормально, я мочу москалів, а йому кажуть, а ти знаєш, а в нас тут то, а в нас тут це, і, ну який буде стан в такої людини? Йому ще гірше стане, тому що в нього душа буде розриватися від того, що він не може швидко приїхати, він там буде розриватися. Вселяйте надію, вселяйте підтримку, кажіть, що знову ж повторюся і знову повторюся, ти молодець, я тобою пишаюся, дякую тобі за те, що ти робиш, ти переможеш і ми разом переможемо. Спитайте, можливо, щось треба передати, якийсь смаколик, якусь, не знаю, там листівочку, щось тобі добре, перешліть якісь добре звісточку, що, що ти молодець, да? Що завдяки тому, що ти там, нагадуйте, для чого людина там, для, завдяки тому, що ти там борониш нас від цієї наволочі, завдяки цьому ми в безпеці. Дякуємо, що ми в безпеці. Дякуємо, що завдяки тому, що ти борониш нас, ми можемо допомагати тобі. Можливо, тобі щось передати, що саме. Коли солдати заліються, просто вислухайте їх. Не оцінюйте, не треба там вступати, да, там піддакувати, а просто хочеш, висловись мені. І людина буде знати, що вона може вам зателефонувати і просто висловити. Хай виматюкається, хай виговориться. Не обговорюйте це. Дайте, знаєте, мовчки послухайте з такими «Угу, добре, ага, окей, добре». Так це називається активне слухання. Таким чином ви даєте знати, що ви разом, що ви готові слухати, що людина не сама з цими переживаннями, і ви ці переживання можете витримувати. Якщо відчуваєте, що вам зле, що вас болить, що ви захльобуєтесь сльозами, так і кажіть, мені болить, мені я сумую, я скучаю, і я зараз просто плачу. Не тому, що ти десь далеко, да, і ти в цьому винен, ні в якому разі. Цьому винен тільки ворог, який прийшов до нас. А ти молодець, але мені зараз болить, я переживаю за тебе, але ти молодець. Тобто в такому контексті ми маємо будувати діалог з хлопцями, які на передовій. І в першу чергу, ще раз наголошу, хлопці мають знати, що незважаючи, що ми тут можемо плакати, можемо переживати, можемо психувати, але ми завжди переживаємо більше не за себе, а за них. Водночас турбуючись про те, що, скажімо так, в тилу все окей. І повірте, ні в якому разі, це таке величезне до вас проханячко, не розповідайте, будь ласка, зраду, зрадоньку тим, хто стоїть на передовій. Не треба розповідати, що в нас тут погано, в нас чиновники все грабують, в нас волонтери все крадуть і тому подібне. Солдату цього знати не треба, навіть якщо це, не дай Боже, правда. Кажіть, що в нас тут все окей, ми боронимо, ми разом з тобою, і перемога буде за нами, і дякуємо за те, що ти це допомагаєш, і кожен день наближаєш перемогу на плюс 200-300 орків.